Істина в війні, Буддийський бар, пропонує очищати чакри та відновлювати душевну рівновагу не у щоденних медитаціях, а саме із келихом в руці. Ідея закладу, розташованого у середмісті Токіо, належить місцевому чинцю. Самі лише назви алкогольних напоїв тут мають присмак духовності. У коктейльній карті є геть усе, чого забажає спрагла до пошуків істини душа від просвітлення. До вічного пекла вартість одного келиха близько 9 доларів. А от бесіда із барпеном чинцем безкоштовна. Зі слів самого засновника закладу він лише модернізував споконвічну традицію. Мовляв, у давнину японці частенько збиралися гуртом у будицьких храмах, аби хильнути чогось міцненького і потеревенити. Окрім того, незвичний бар допомагає ченцю бути ближчим до своїх парафіян.